Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. 30 добровольців Збройних сил України з Хмельницького сьогодні отримали нагороди. Про це сказав радник міського голови з питань АТО Ігор Олійник. За його словами, частина ветеранів отримала відзнаку «Воля та мужність», інші – подарунки та матеріальну допомогу. Захід відбувся напередодні Дня українського добровольця. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше дивіться о 19-й. Нагадаю, 14 березня 2014 року перші 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці Київської області для формування першого добровольчого батальйону. З 2017 року 14 березня відзначають як День українського добровольця. Доброволець із Хмельницького Микола Зозуля на фронті з псевдобоксер після повернення зі Сходу очолив обласне відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство». Чоловік, каже, вирішив допомагати ветеранам АТО і ООС, про яких на мирній території влада згадує кілька разів на рік. Я зразу казав, адресно комусь одному ми допомагати не будемо. Ми взяли на себе такі дії, як проекти, щоб було вихлоп для всіх. Проєкти, каже Микола Зозуля, боєць-доброволець з позивним «Боксер», стосується організації дозвілля ветеранів АТО і ООС. Та поки все в стадії розробки. Чоловік розповідає, взявся за громадську роботу, бо бійців, які були на передовій, в цивільному житті ніхто не розуміє. Там війна десь там, ну таке сюди не... Сюди дойде, я тоді почну. Нерозуміння людей, які оточують певні дії попередньої влади і цієї влади, що зараз, яка взагалі на цьому не розуміється. Всі там або жаліли раніше, або щось. Ветерану то не потрібно. Одна із проблем, яку нарешті розв'язали на урядовому рівні – набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. Микола Зозуля каже, він своє посвідчення отримав нещодавно. Та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами. Люди йшли вмотивовані якби певною ідеєю. Бо я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. В принципі, все. Микола Зозуля пішов добровольцем на фронт навесні 14-го року після нетривалих навчань. Після подій, які були на Майдані, я вирішив, що я не маю права сидіти вдома, треба якось впливати на зміни країни. 40 хвилин зібрав рюкзак, там рушник, мило, носки. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в DPM-куртці. Тільки волонтерів, більше нам не допомагав ніхто. Ну, військові допомагали сухпаями. Бабця чи хто передав, ну там такий невеличкий кульочок каші. Військові Збройних сил 93-ї бригади, з якою працював батальйон, ставилися до добровольців добре, каже чоловік. Більшу частину розвідки для 93-ї бригади, де ми саме знаходились, вели саме ми. Вони нам довіряли, ми їм, вони нам допомагали, ну, ми їм. У 14-му році, згадує Микола Зозуля, і українські добровольці, і кадрові військові зазнали великих людських втрат. Район ДАПу зранку якби з сєпарами було договорено перемір'я там на годину і просто вивозили, викладали їх на БМП і чітко їм говорили, щоб вони не рухались, бо сєпари говорили конкретно, тільки побачимо, хтось рухається, якщо хтось живих, ми спали. Страшно було постійно, якщо розказують, що не страшно, ну можна зразу питання ставити, чи він там взагалі був. Про жодні перемир'я і угоди з сепаратистами колишній вояк, каже, навіть чути не хоче, як і про те, що на тім боці фронту такі ж люди. У 2014 році хлопцям відрубували руки, бо в них тризуб на руці, вирізали хлопцям живого серця. Так як ми були з ДУКу, добровольчого українського корпусу, ну, ми всі взагалі ходили кожен з гранатою, зевкою, бо ми чітко розуміли, що ми в полон попадемо, вони нас закатують, в будь-якому випадку помреш. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Речовий ринок у Хмельницькому працює без змін. За словами голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета, підстав зачинити його на карантин поки що немає. Наша знімальна група відвідала речовий ринок та поцікавилась думкою продавців щодо того, чи варто запроваджувати карантин в разі, якщо постане така потреба. Подробиці далі у сюжеті Лесі Боровець. Постійно купує речі на ринку хмельничанин Олександр. Вважає, карантин потрібно запроваджувати всюди або взагалі цього не робити. Це якщо по-взрослому, то треба робити по-взрослому все. Торгові центри, продовольчі ці, все закривати тоді, ну, тоді буде хаос. А так, я рахую, що це кожен, знаєте, може собі сам по собі якось впливати на це. Я не рахую, що це правильно. Я вважаю, що це взагалі іскусственно все зроблено. Людям теж треба десь працювати, я не вірю в це. Не знаю, це моя лична думка. Вчора ви подивіться, що робилося в місті.
мамочки з дитячими колясками, діти грають в футбол. Який карантин? Люди стали купувати речі за необхідності, каже Леоніда, яка підробляє продавчиною на речовому ринку. Вона проти карантину. Люди ж цього будуть знущатися, це ж не життєйне діло. Кому що треба, то купують. Да. Да. Є, ходять. Продавчиня Ірина каже, готова піти на карантин в разі, якщо держава компенсує втрати. То, що ми тут заробили, то ми маємо. Те, що ми тут заробляємо, те і маємо. Якщо держава хоче закрити на карантин, нехай нам оплачує трьохтижневу чи яку там відпустку. Також всім людям в Україні, які підуть на карантин, всім оплатять. Люди мають годувати свої сім'ї. У нас немає заощаджень, щоб ми могли прожити. Тому, якщо держава нам оплатить, ми підемо на карантин. Валентина на пенсії, але працює на ринку. Каже, в разі потреби готова бути на карантині, скільки необхідно. Це біда. Просто ми не знаємо масштабів зараз на сьогоднішній день, які. А це ж між людьми розходиться. І це інфекція. А їдеш в маршрутці, а їдеш в тролейбусі. Там всі і шмаркають, і кашляють. Якщо треба буде закрити, то без питань, треба закривати. Я не знаю, чи наша країна має досить коштів, щоб компенсувати нам оці втрати. Ми вже готові, щоб тільки було дуже добре, щоб ніхто не хворів. І ми вже готові без тієї компенсації державної обійтися. Жінка додає, покупців на ринку цієї весни значно поменшало. Весь базар запитаний на Китаї. Навіть якщо куртки шиють в нас, а матеріал вони беруть все-таки в Китаї. Торговля зараз дуже погана і людей дуже мало. Інші міста не їдуть майже сюди за товаром, так як обично, що вже весна і дуже жвава торгівля. Зараз цього немає. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькій обласній філармонії усі концерти, заплановані на період карантину в Україні з 12 березня по 3 квітня, переносяться. Найімовірніше, вони будуть проводитися у квітні та травні. Про це Суспільному розповів директор філармонії Олександр Драган. За його словами, під час карантину проводитимуться тільки камерні концерти в органному залі, який вміщує 100 осіб. Гроші за придбані квитки, якщо людина не має бажання чекати на концерт, повертатимуть у касах філармонії, каже Олександр Драган. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького усі заходи відміняти поки не будуть. Про це Суспільному розповідає заступник директора закладу Оксана Шиманська. За її словами, деякі вистави та концерти перенесуть, а деякі заходи просто обмежать. Обмеження стосуватимуться, зокрема, вечірніх показів вистав театру Старицького. Поки планують, що на них продаватимуть обмежену кількість квитків, аби глядачів у залі було не більше 100 осіб, каже Оксана Шиманська. 4 квітня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, дату проведення пробного тестування змінили через оголошення карантину на території всієї України з 12 березня до 3 квітня. 21 березня та 28 березня ми мали провести пробне зовнішнє незалежне оцінювання на території всієї України. 21-го ми мали провести пробне ЗНО з української мови, а 28-го – всі інші предмети. За наказом Українського центру оцінювання якості освіти терміни проведення вже визначені. 4 квітня ми будемо мати здачу пробного ЗНО з української мови, а 11 квітня ми будемо мати здачу всіх інших предметів пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Як додає Ірина Ковальчук, про інші зміни, які можуть стосуватися основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, наразі не повідомляють. Щодо основної сесії, початок її ми маємо з 21 травня, закінчується вона 15 червня. Допоки що ми не маємо ніяких змін щодо зміни графіку проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Ми керуємось наказами Міністерства освіти та наказами Українського центру оцінювання якості. В залежності від того, які вказівки будуть від них, так ми будемо їх і дотримуватись. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.